Хочеш сприяти розвитку свого краю? Прагнеш бути прикладом для інших? Приєднуйся! Випереджай час. Власноруч впроваджуй інновації в дію. Стань частиною багатотисячної команди однодумців. Стань частиною Kernel. Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери. Крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історії везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі. Готові розібратися. Сьогодні у випуску – земельні фокуси. Чому мерчан відбирають найцінніше? І ми взагалі не знаємо, кому вона достанеться, ця земля. Фермер на всі руки. Як поєднати овець, лаванду та туризм? Своєго почуття нічого не було. Ну, було желання, було відіння. Живий хутір. Чим вражають туристів на Київщині? Для них це супер екзотика. Погодувати курочку. Тож залишайтеся з нами. Попереду чимало цікавого. Перше на селі зупинився зовсім близько від Києва, у невеличкому селі Мирча Бородянського району. Село Мірче розташоване у мальовничій частині Київського Полісся. Жити тут непросто. Земля бідна, інфраструктури майже немає. Втім, люди сюди їдуть. Наша знайома пані Наталі переїхала сюди з Ірпіня, тому що тут красиво і можна жити з землі. Пані Наталя переїхала до Мирчі 13 років тому та отримала від сільради свій шматок землі. З нього, по суті, і живе вся родина. Та тепер єдине джерело прибутку опинилося під загрозою через бюрократичні фокуси Держгеокадастру. Нам на полі дали городи займати, ми там сіємо зерно, сіємо, картошку садимо. Ну, тепер приїхав дядя і сказав, що все, городи наші позабирають. Переказували людям, щоб городи там не займали, тому що городи землю забирають, якоби сначала під атошником під участки, тепер хтось забирає якась агрофірма забирає, глаз положили, бо там 9 гектарів землі, то є вже хтось щось буде сіяти. В результаті ми взагалі не знаємо, кому вона достанеться ця земля. Громада з 5 сіл має у розпорядженні 7 тисяч гектарів. Тільки от усі орні землі забирає велике підприємство «Агромаш», а землі запасу відрізають з простої причини. Селяни не приватизували їх вчасно. Ось цю ділянку біля Мирчі називають «Бондарева лоза» або у простонароді «Фазенда». Селяни вирощували тут городину та інші сільськогосподарські культури роками. Проте недавно вони дізналися, що не мають на це законного права. Держгеокадастр Київської області почав роздавати ці землі без нашого відома. І от тепер ці землі роздаються по 2 гектари, нарізаються. Кому вони роздаються, ми не знаємо. Можливо, з точки зору чиновників у високих кабінетах, зганяти пані Наталю та інших мірчан із земель, які вони вважають своїми, законно. Втім, якщо подивитися на це суто із людської точки зору, то позбавляти селянина можливості працювати на землі несправедливо. І з цим треба щось робити. Відстоювати справді є що, адже саме землі запасу найродючіші в селі. У нас земля в самому селі біля будинків не завжди родюча, в основному пісок. А там, де людям наділили городи, там гарна земля, на якій ще можна виростити і городину непогану. І люди обурені тим, що якщо заберуть цю землю, то більшості не буде навіть де посадити ту саму картоплю, цибулю, морквину, бурячину. Ну, не знаю, як будуть забирати, то будемо якось відстаювати же ж. Будемо подіймати село, будемо подіймати людей, депутатів, будемо щось робити, відстаювати. Як селянам відстояти землю, ми запитали у експертів. Олексія Мушака, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики, та Романа Граба, заступника гендиректора зі взаємодії з органами державної влади Українського клубу аграрного бізнесу. Ми забуваємо про те, що з одного боку право власності у нас гарантується з державою, а з іншого боку власність, вона насправді несе деякі зобов'язання, в тому числі і правильно все оформити. Бо по-іншому, якби, якщо воно неправильно оформлено, то давайте будемо відверті, тоді не платилися відповідні податки. Тому якщо у вас є земля, знайдіть кошти, там, позичте, ще щось, і зробіть це згідно чинного законодавства. Це єдина буде гарантія того, що ваша власність в майбутньому в той чи інший спосіб не перейде до інших людей. Селяни, які хочуть отримати землю, вони звертаються в сільську раду із заявою. Прийшли в сільську раду, сказали, мені треба 2 гектари.
Після цього сільський голова вже знає, що на цій території там працюють 2, 3, 5 землевпорядних організацій. Людина пише заяву, пише довіреність на цю землевпорядну організацію. І ця землевпорядна організація, окрім того, що розробляє проєкт відведення, який людина сама не може розробити, повністю веде цю справу і доводить її до логічного кінця. Я людям порекомендувала, що давайте приватизовуйте хоча б ті городи, які в нас ще не забрали, на яких ще не лежать оці великі кадастрові номера. На сьогоднішній день приватизувати земельну ділянку, наприклад, під будинком 25 сотих максимум, так? Це десь близько 3,5-4 тисячі. Та навіть якщо селяни знайдуть потрібну суму, закон все одно не на їхньому боці. На тому куску, де зараз їх забирають, там не можна було приватизувати. Тобто чого? Тому що він там щось не входив у межі села. Тобто участки дали під городи, але земля в межі села не входила. А тепер, як можна вже його приватизувати, донайшовся другий дядя, який це зробив скоренько без відома народу. Земля для мерчан – це найцінніше, адже крім сезонної роботи, більше їм сподіватися нема на що. Коли є сезон черниці, то підробляють на черниці. Гриби, значить, на грибах. От. А так, в основному, ну, більш такого способу заробітку і немає. Де пасуться каракульські вівці? Покажемо вже за декілька хвилин. Колись у Мірчі був свій завод. Його побудував ще якийсь польський пан. За радянських часів мірчани заробляли тут на виробництві склотари, а також скла для газових ламп. У 90-ті його приватизували. Але у нових власників щось пішло не так. І тому ось ці 5 гектарів перетворилися на суцільне сміттєзвалище. Догосподарювалися до того, що просто вивезли все, що там було із заводу, розпродали машини, які виробляли, скловироби. Ну і на сьогоднішній день ми навіть не знаємо, де власник, хто власник. Та попри всі негаразди, люди до Мерчі тягнуться навіть з великих міст. Кажуть, атмосфера тут хороша. Тут є друзі, є з ким спілкуватися, воно гарне, чудове. Це поїдь у город, що там? Тільки шум, гам. Я там не заснув, во-первых. Тут в селі тихо, спокійно. Лєпота. Село Мірча Бородянського району на Київщині не може похвалитися ані полтавськими чорноземами, ані підприємствами, де можна добре заробити. Втім, жителям подобається жити у цьому мальовничому куточку України. Проблема тільки у тому, що останнім часом в них почали забирати найбільш плодючі землі. І складається таке враження, що їх витискають з цього селища у місто. Які будуть поради? Перша моя порада – це все-таки зрозуміти, на якому правовому статусі вони використовували. Тобто, коли вони отримали цю землю, як це було оформлено. Коли вони зрозуміють, що це за документ, або що такого документу не було, то зразу об'єднуватися громадою, так, всі люди, які там обробляли, і спільним зверненням від голови села звертатися до Держгеокадастру, до громадських організацій, які підтримали саме у виділенні так, цим людям, навіть на безоплатній основі цих 2 гектарів. Ви повинні власність мати добре оформлену. Якщо ви її не маєте добре оформлену, вас ніякий суд, на жаль, не захистить. І ти чітко по закону і чітко по документам. Ми забезпечуємо нашою продукцією 60 країн світу. Ми застосовуємо новітні розробки і технології, формуємо агробізнес майбутнього і покращуємо добробут родин. Ми дбаємо, збагачуємо, удосконалюємо, будуємо інноваційну компанію та сильну країну. Ми – це Кернел. Що ж, починається скоро зима. Це ще одне випробування для цієї машини. Треба зауважити, що у Каджара може бути повний привід або неповний привід. І навіть без повного приводу вона проїжджає там, де нам потрібно. Але якщо це неповний привід, то по дорозі, мабуть, вона витрачає менше палива. 5 літрів, дещо агресивніше, 6 літрів – це досить гарний показник. Ідеальний автомобіль для змішаного водіння як у місті, так і по селах, де українські дороги не найкращі в світі. Перший на селі мандрує Одещиною, і нас вже чекають між селами Весела Долина та Старосілля.
тут вже понад 10 років функціонує унікальне господарство «Фрумушика Нова». Воно цікаве тим, що працює за принципом вертикальної інтегрованої компанії, де з одного боку присутній аграрний напрямок, а з іншого – зелений туризм. Я до 14 років приїжджав кожне літо на пару місяців і зі своїм двоюродним братом пас овець. Поэтому это, наверное, какая-то такая мышечная память, ностальгическая. Дитячі спогади і привели колишнього військового та бухгалтера за освітою до сільського господарства. Колись тут було Бесарабське селище Фрумушика Нова, в якому народився його батько. Тож, заробивши грошей у нафтовому бізнесі, Олександр вирішив їх вкласти у рідні землі. І серед голого степу створив господарство. Основою є овцеводческий комплекс по вирощуванню овець каракульської породи. У нас сьогодні уровня 5-6 тисяч овець. Пасовище у Красунь гідне – 800 гектарів. А ще господар для них придбав сучасний доїльний апарат. Щоправда, востаннє його використовували у 2013-му. Занадто дороге задоволення. У нас знаходиться найбільша в світі лінія автоматичного доєння овець. Одновременно можна доїти 120 овець. За час можна 1000 овець. З молока тут роблять бринзу. За рік – 3 тонни коров'ячої та 1,5 тонни овечої. Час її виготовлення – приблизно 4 години. Це така бесарабська технологія. Фермент ми робимо із желудок ягнят, маленьких, молодих ягнят. На відро молока додаємо ложку, одну ложку, столову ложку. Сыворотка отойдет, и тут у нас остается одна брынза. Потом мы поставим сверху пресс и оставляем на 2-3 часа. После этого мы режем вот такие, кусочки, режем, солим всех сторон. Як змінився аграрний сектор за останні 100 років, розкажемо вже скоро. Ще ця ферма, кажуть, найбільша у Східній Європі, де вирощують унікальну породу овець – каракульську. Каракульська порода є поліпродуктовою. Це перше – це сирьо для міхової промисловості, називається каракуль. Второе – це м'ясо. Третє – це молочні продукти. А ось і ті самі вівці каракульської породи. Вовну такої вівці прирівнюють по якості і ціні до норки. Це предмет розкоші. Тільки овці каракульської породи дають этот мех. Это завиток, это узор. Ни одна другая порода такого сырья не дает. Та от тільки криза 2008-го звела на нівець цінність цього хутра. Було, беру мінімально $150, а зараз це $25-30. І це при тому, що овече господарство чи не найменш прибуткова галузь в країні. -37%. Я вийшов, от по моїм почетам, 22, -22. По состоянию, по-моему, на 16 или 15 год составлял 1600-1700 гривен. А продукт мы получаем где-то 1200. У скрутні часи родина Паларєвих почала розвивати сільський зелений туризм. І це нестандартне рішення допомогло пережити кризу. Для туристів Олександр вигадав чимало розваг. Прогулянки степом, риболовля, плавання, стрільба чи то відвідини музею просто неба. Є тут навіть унікальний пам'ятник Чабану. В тому році було 2,5 тисячі туристів було. В цьому році на 1 июля 5200 було. Якщо б нам 10 кілометрів зробити дороги, то я б підняв би в рази. На цьому господарстві відвідувачі мають унікальну можливість скуштувати вино місцевого розливу, яке не знайдеш у звичайному магазині. Ми робимо сухі всі білі вина. Мы вчера собирали вот аркацтели, сахаринность 19, сахаринность хорошая. Сегодня мы пропускаем через тяск. Сегодня собирали еще и каберне, вот есть черные тут. Та на виноробстві та туризмі Олександр не зупиняється. У найближчих планах – лавандове поле посеред Одещини. Контракт підписаний з Академією наук Молдови на приобретение 50 тисяч черенков лаванди. Ми створюємо туристичну дестинацію «Лавандовий участок» для туристів. І в той же час ми бачимо алгоритм фінансовий, що це дуже високий бізнес. Це в 3-4 рази вигідніше займатися, производити лавандове масло, ніж займатися зерноводством. Тож ні економічна криза, ні спад попиту не зупиняє планів Олександра. І все завдяки підприємницькому хисту та любові до своєї справи. Людина собі займалася нормальним бізнесом середини 90-х. Мала кілька заправок,
заробила грошенята, потім подумала, треба робити щось більш серйозне. Ось ця ферма з'явилася. Колись було село на цьому місці, і його в 46-му році знищили разом з іншими там трьома селами, просто для того, щоб зробити військовий полігон. Що цікаво, що людина створила, майже відновила село. Йому це подобається. Це видно в тому, як він це робить, як він про це розповідає, як він гроші це вкладає. До речі, кейс цього підприємця досить цікавий. В нього було досить багато труднощів, були такі дуже важкі часи, але він кожного разу знаходить щось таке нове, і це нове перекриває отой негатив, збиток, і він починає працювати ще краще. Мабуть, головне, що ми побачили на цій фермі, це підприємницький талант. Завдяки цьому таланту він знаходить ніші і знаходить, як вижити навіть у найскладніші часи. Доброго ранку! Готуйся до мега-нового життя. Новий Renault Megane Sedan. Цього місяця День працівників сільського господарства. Перший на селі долучився до привітань та вирішив подивитися, як за останні 100 років змінився аграрний сектор України. Тож, уперед! На початку 20-го століття Україна забезпечувала сільгосппродуктами ледь не всю Російську імперію. Лише зерна у нас вирощували 67%, тобто 13 мільйонів тонн пшениці та ячменю, 3,3% кукурудзи, а ще соняшник, бавовну та навіть трохи конопель. Спроби здобути незалежність розпочалися. Буремний 1917-й, країна охоплена полум'ям революції, у Петрограді тимчасовий уряд, у Києві – Центральна Рада. А що ж із землею? Пройшов перший всеукраїнський селянський з'їзд. Його мета – скасувати приватну власність та передати її новоствореному Українському земельному фонду. Під закликом «Земля та воля» селянам віддали майже усі сільськогосподарські землі. Царська Росія залишила у спадок технічно неефективне господарство, яке з початком руйнівної Першої світової війни впало на ще нижчий рівень. Відсутність робочої сили та орного інвентарю, нестача посівного насіння, скорочення поголів'я худоби. Продуктивність землеробства та тваринництва впала до нуля. Рік 1919-й. Українським революціонерам не вдалося втримати незалежність. Як наслідок – створення УРСР. Під пильним наглядом більшовиків опинилися всі сільгосппроцеси. Болісна для селян колективізація прогриміла у 1925-му. За постановою Ради народних комісарів селяни були змушені передати всі свої землі до так званих колгоспів. Безправні та безземельні вони стали заручниками радянського режиму, а згодом у трагічні 32-й та 33-й роки і його жертвами. Голодомор знищив усі можливі шляхи для селянського бунту, а колись квітуча житниця Європи знемагала від голоду. Наступний удар – Друга світова. Половина родючих українських земель горіла полум'ям війни, інша опинилася під владою німецько-фашистських загарбників. Окупанти знищили 422 тисячі колгоспів. Були вивезені та забиті мільйони коней, великої рогатої худоби, овець, птиці. Німецькі солдати розікрали 12 мільйонів тонн продуктів, у тому числі 9,5 мільйонів тонн зерна і борошна. 28 тисяч сіл лежало в руїнах. Відновлювати господарство було нікому. Чоловіки загинули на війні або ще не повернулися, а жінки знесилилися. Нещадно використовували працю підлітків. Тодішня влада взялася за розвиток промисловості. Вже у 60-х роках українські колгоспи отримали трактори, зернозбиральні комбайни, вантажні автомобілі. З'явилися нові машини для збирання льону, картоплі та буряків. Довгоочікувана перебудова похитнула тоталітарний лад Союзу. П'ятирічки та гонки за високими показниками втомили як керівництво, так і простих робітників. 1 грудня 1991 року прогримів всеукраїнський референдум про проголошення незалежності. Україна почала будувати новітню самостійну аграрну політику. Не перемикайте, і ви побачите, у якому хуторі вирощують 16 видів трав.
Сьогодні Україна – держава чи не з найбільшим агрономічним потенціалом у Європі. Завдяки неймовірно родючим ґрунтам. Адже 50% нашої території – чорноземи. Їхня площа дорівнює Британським островам. Лише 17% земель не використовуються за сільгосппризначенням. Сільське господарство становить 12% ВВП країни. Сьогодні у цій сфері задіяний кожен п'ятий українець. Українським сільським господарством опікується сучасне Міністерство аграрної політики та продовольства. За свою сторічну історію цей держорган змінив не один десяток назв та керівників. Найдовше на головній аграрній посаді затримався Марк Співак – 11 років і 4 місяці. Двоє аграріїв – Микола Ковалевський та Юрій Карасик – очолили міністерство двічі. З моменту здобуття незалежності українським сільським господарством опікувалися 16 міністрів. Україна – номер один у світі по виробництву та експорту соняшника. Майже 11 мільйонів тонн соняшникового насіння, а це третина світового показника, вирощується у нас. Агропродукція у зовнішній торгівлі досягла 38%. Українські продукти купують у 174 країнах світу. За 100 років український агропромисловий комплекс витримав революцію, дві війни, голод та численні випробування. Та зараз це найперспективніша бізнесова сфера, розвиваючи яку Україна може таки стати першою аграрною державою у світі. 147 країн світу. 30 років міжнародного досвіду. Лідер в аудиті та бізнес-консалтингу. Baker Tilly. Бути кращим. Перший на селі зустрічає осінь на Київщині у селі Нові Петрівці. Осінні жовтневої днини захотілося чогось етноособливого. Недалечко від Києва за 15 кілометрів є знаменитий хутір Савки. Іду дивуватися. Селяни вже понад 14 років називають хазяїна садиби пана Савка «прижилося», кажуть. Його хутір та музей почався з маленької сільської хатини, яку він привіз аж із Житомирщини. Подивився, що вона натикана певними предметами побуту старожитності, сказав своїй дружині, а якщо ми там створимо музей? Звісно, діло, дружина посміялася. Кажу, ну і що спробувати, може щось з цього вийде. І таки вийшло. Тепер сюди з'їжджаються не лише з ближніх сіл, але й з Києва, Харкова, Одеси та навіть з Китаю та Греції. Ну в якому ще етнографічному музеї можна доторкнутися до експонатів і власноруч спробувати щось виготовити? От, приміром, взяти і просіяти борошно, яке щойно змелене на ось таких жорнах. Пан Савка впевнений, секрет успіху – у близькості до природи та силі традицій. Жорна, жито, пшениця, стара хата, старі скрині, старі макітри, старі горшки. Страви готуємо в печі, в старовинному посуді, в глиняному посуді. Великі міста засиділися, задихаються в своїх оселях, в своїх хатинках. Їм хочеться приїхати сюди, походити босому, позаглядати кудись там в курник, подивитися, як це квочка сидить на яйцях. Для них це суперекзотіка. Погодувати курочку. Важливість функціонування садиби у тому, що тут розвивають давно забуті промисли і ремесла, і, що найголовніше, долучають до цього дітей. В кузні ми будемо кувати, в млині будемо мелоти, міру ваги будемо бачити, ткацтво будемо бачити, убранство хати і черевички самої цариці по столи, всі речі, то це буде ціла годинна така екскурсія. Якщо діти хочуть погратися, то в нас є на Галявині катапульти, балісти, трибушет. Тут дійсно можна побачити ті ремесла, які були колись давно вживу. І не показувати тут дітям на пальцях, а показати, як це дійсно відбувається. Ми били молотками по металу. І потім молотили пшеницю. Потім нам показували, як робили колись взуття. На 40 сотках господар примостив і хатину, і кузню, і навіть ігровий майданчик та грядки. Однією з особливостей цієї садиби є власна фітоділянка, на якій працюють бадливі руки господаря і господині. Однієї лише м'яти – 12 різновидів. І то в нас пшениця, це в нас трави для чаю, це в нас шавлія, то в нас там лаванда, льон. То ми безпосередньо поки навіть коноплі десь там нас є. А ще тут можна придбати унікальне насіння від самого Савки. Хочете, будь ласочка,
насіння ми даємо всім без обмежень. Більше, менше, будь ласка. Пан Савка вже і угоди підписує з туристичними операторами, і листи з подяками з-за кордону приймає. Його садиба – показник справжнього успіху у сільському туризмі. Пан староста Савка щедро поділився секретами свого зеленого бізнесу. Монетизувати свою улюблену справу можна лише за рахунок любові. Любові до свого, прадавнього, рідного і землі, на якій народився і виріс. Почекайте рахувати гроші. Ваші гроші – це ваші знання, це ваше вміння, це ваші руки. А ми знову в дорозі, аби у новому випуску ви побачили, чим живе українське село. Тож до зустрічі 21 листопада. Хочеш сприяти розвитку свого краю? Прагнеш бути прикладом для інших? Приєднуйся! Випереджай час! Власноруч впроваджуй інновації в дію! Стань частиною багатотисячної команди однодумців! Стань частиною Kernel!